Кремль прагне не лише захопити владу в Києві, а й продемонструвати безсилля НАТО. Про таке заявив журналіст Філіп Шорт у матеріалі для The Guardian. На його думку, аби Росія заявила про перемогу у війні, їй не потрібні здобутки на фронті, а лише контролювати сухопутний коридор у Криму та весь Донбас. І головною метою диктатора Путіна є можливість показати, що США та Північно-Атлантичний альянс не здатні його зупинити. Водночас знищення української культури на окупованих територіях для нього, ймовірніше, додатковий бонус, вважає журналіст. А от, зокрема, чи ви погоджуєтеся із цим, що цілі Путіна – це дійсно залякувати НАТО і залишити сухопутний коридор Криму та Донбас? Так, абсолютно правильно ви говорите. Ми тільки що з вами пригадували про 15 грудня, коли Путін передав листа із пропозицією НАТО відійти на рубежі 97-го року. Він хотів всіх залякати і тою зброєю, яку начебто має Російська Федерація, і тою жахливою війною, яка розпочалася 24 лютого, ну, ескалація війни, яка почалася ще в 14-му, але 24 лютого цього року. Відповідно, Путін почав свій шлях для того, щоб окупувати Україну, для того, щоб далі окуповувати ті країни, які колись належали і Радянському Союзу, і Варшавському блоку. У Путіна наміри достатньо чіткі, зрозумілі. І, звісно, що інструментарій страху – це той інструмент, який дуже активно використовується Москвою. І Захід на перших порах був, ну, такий, знаєте, трошки і здивований. Тому що ніхто не очікував, що в 21 столітті можлива така війна такої інтенсивності, як це відбувається зараз в Україні. Ну і фактично очікували, що Україна, як ми знаємо, що вони очікували, що Україна буде взята за 73 години. Ну і потім їх очікують якісь важкі часи. Але історичний маятник все ж таки зараз іде в сторону Москви для того, щоб не допомогти їй, а навпаки. І я думаю, що це доля більшості третіх імперій, коли треті імперії намагалися створитися на території Німеччини і Європи. Ми пам'ятаємо, що з цим сталося, да, Третій Рейх. Зараз третя імперія, яка намагається поновити те, що було в 1721 році, перша імперія за Петра, друга імперія 1922 року за Сталіна, Леніна. Вони хочуть створити третю імперію фактично. Ну і от ми з вами говорили про те, що там дуже люблять різні дати. Перше – 21 рік, друге – 22 рік, 1922 рік. Ну, третє вони хотіли зробити в 23-му році. І для цього підготувати базу в цьому році, 22-му. Тому і ця війна, і тому вона така жахлива, і тому вони так поспішали. Але маятник історії все ж таки на стороні добра. І ми сподіваємося, що силами України, силами українського народу, силами українського війська і силами наших партнерів, коаліцію, антипутінською коаліцією, яка зібралася і в Рамштаймі, і допомагає Україні через Ленд-ліз, тобто Сполучені Штати Америки, все ж таки питання Третьої імперії буде вирішено остаточно, і Україна переможе. І Захід уже не виглядає таким наляканим. Захід чітко розуміє, що йде війна абсолютно чіткого історичного масштабу, від якої залежать і наступні 100 років життя цієї планети, а можливо навіть і набагато більше. Тому історія на нашій стороні, але ми маємо все робити для того, як суспільство, як керівництво країни, так і Збройні Сили України згуртовано іти вперед на перемогу. Пане Дмитре, а на вашу думку, Путін вже розуміє, що йому цю війну не виграти, бо він починає вже схиляти і до перемовин, що начебто пора сідати домовлятися. Ну і розуміючи, ми бачимо, що відбувається на фронтах наших, то там також війська, вони послаблені, вони намагаються перегруповуватися, але в них нічого не виходить. Зокрема, чи сам Путін, він розуміє, що він вже своїх цих цілей не досягне? Я думаю, що Путін зараз відчуває, що у нього є временні труднощі. Я думаю, що так він оцінює те, що відбувається зараз. Ми ж розуміємо, що він живе якимись іншими параметрами цього життя, якимись іншими уявленнями про те, як що має відбуватися. Ну і відповідно він зараз розуміє, що є проблема, що спеціальна військова операція не реалізується за тим планом, який був прописаний у нього, лежав на столі 23 лютого. Тому він хоче взяти певний час для того, щоб поновити сили, для того, щоб зібрати більше військо, для того, щоб зібрати більше озброєння. І з новими силами через певний час знову наступати на Україну, на Київ, ну і на всі інші міста.
Для цього йому потрібно перемир'я, для цього йому потрібно зупинити військові дії. Ну і плюс йому потрібно зупинки військових дій для того, щоб провести референдуми на східних та південних частинах нашої країни, окупованих частинах нашої країни. Тому не зупиняємося, йдемо вперед, отримуємо озброєння і всією потужністю Збройних сил України перемагаємо.